Лідер партії «Громадський рух» «Рідна Україна» Микола Томенко презентував рівнянам власну програму «Президент-2019». На думку Томенка, у майбутнього гаранта має бути потужна команда, яку треба не лише презентувати під час виборчої кампанії, а й публічно вести кампанію пліч-опліч із кандидатом у президенти. І тоді кандидат президенти вже нам не такий страшний. Ми його наймаємо під місію, стратегію, програму і під команду. І тоді ми вже менш переживаємо за нього, бо ми розуміємо, що ми його обклали так в правовому сенсі, світоглядному сенсі, інституційному сенсі, людському сенсі і так далі, що крок ліво-право, або команда його поставить на місце, або процедура імпічменту поставить, або парламентська більше, або уряд не допустить сюди. Тобто воно інституційно модель діє. І тоді ми в Україні, у нас вождів і месії вже не треба. Крім того, для проведення демократичних президентських виборів Томенко запропонував напередодні виборчого процесу узаконити інститути парламентсько-президентської республіки. Закон про кабінет міністрів ми можемо внести для того, щоб зрозуміло сказати, що голови обласних і районних адміністрацій – це вертикаль прем'єра, а не президента. Це випливає з Конституції. Президент тільки підписує. І маса таких речей, які чітко можна врегулювати вже сьогодні, не чіпаючи Конституції. Щоб ми в кінці кінців розвели от інститут президента, президент церкви займається, Донбасом займається, переговорами займається, опросування. Уряд займається соціально-економічними речами і під ним система обласних, районних там, і так далі адміністрації. Тобто все воно лягає, парламент як вищий орган, тоді все стане на свої місця. Процедуру імпічменту президента, говорить Микола Томенко, також потрібно змінювати. Але початок процедури імпічменту в більшості цивілізованих країнах приводив до відставки президентів. Тому що якщо вже створили слідчу комісію, яка розслідує, чи ви злочини чи ні, це вже політичний, психологічний і моральний вплив на президента. Давайте це узаконимо, а потім будемо спрощувати процедуру. Да, вона дуже складна, я погоджуюся. Але поки ми не прийняли іншу, треба цю урегулювати. Єдине, що обмежує участь кандидатів у передвиборчій президентській кампанії, говорить Микола Томенко, це грошова застава. Адже в інакшому випадку балотуватись міг би кожен. Сам же лідер партії каже, висувати свою кандидатуру не боїться. Я вважаю, що я готовий в професійному сенсі, готовий конкурувати з колегами і готовий думати і дбати про Україну. Але це якби найпростіша відповідь, яку я міг би дати, і вона була б типова. Значить, для мене, ну як колись Ющенко говорив, але не робив, значить, більш амбіційним задачею, ну якби в слові амбіція, да, більш амбіційною задачею змінити формат президентської виборчої кампанії, а не просто самому брати участь. Нагадаємо, що чергові вибори президента України відбудуться 31 березня 2019 року, а передвиборча кампанія стартуватиме 31 грудня 2018 року. Ольга Мосійчук, Іван Комар, у ритмі подій.